Сполучені Штати Америки та Велика Британія взялися за новий раунд ударів по об'єктах у Ємені в понеділок, і це стало наступною атакою єменських повстанців за останні 10 днів. Інформацію надала CNN, посилаючись на висловлювання представників оборонного відомства США. За їх словами, США та Великобританія здійснили удари по менше, ніж десяти об'єктах, що становить менше, ніж під час попередньої спільної операції 11 січня, коли були обстріляні більше, ніж 30 об'єктів. У цих ударах брали участь знищувачі завіаносці військово-морських сил США Дуайт Д. Ейзенгауер. Президент Джо Байден раніше у той же день провів розмову з британським прем'єр міністром Ріші Сунаком, під час якої вони обговорювали безпеку в Червоному морі. З інформацією каналу CNN, США визначили цю операцію як операцію Посейдоновий Лучник, що свідчить про більш системний і можливо тривалий підхід до операцій в Ємені, спрямованих на стримування підтримуваної Іраном групи від нападів на комерційні судна в Червоному морі.